Доброї ночі, добігає завершення субота. Чим запам'ятається день, розкажуть журналісти столичних новин. Дивіться у програмі. На Чорнобильській АЕС споруджують два нові об'єкти, що показали журналістам напередодні 30-х роковин катастрофи. Прибрали і вшанували, але й у Героїв Небесної Сотні причепурили небайдужі кияни і родичі загиблих. Немарний візит із Мінська до Києва привезуть особливий сорт зелені для газонів, чим зацікавила рослина столичну делегацію. Писанкарські традиції з усієї України. На Софіївській площі почався Великодній фестиваль. Спочатку новини з фронту. Протягом дня підконтрольні російській владі бандитські формування 27 разів порушували мінські домовленості. Особливо неспокійно на Донецькому та Маріупольському напрямках. З мінометів 120-го та 82-го калібрів гатили по Опитному та Авдіївці. Інтенсивні обстріли тривали у промзоні, а біля Новотроїцького працювали БМП та протитанкові керовані комплекси. Візит киян до мінських колег не пройшов дарма. У білорусів є чому повчитися. Столичну делегацію зустрічали гостинно, досвідом управління ділилися охоче. Що доброго перейняли і можуть запровадити згодом у Києві, розкаже Іванна Біличенко. Заступник голови КМДА, директори комунальних підприємств, голови районів. Київська делегація нараховує понад 20 фахівців. Від такого взаємного вивчення досвіду багато сподівань. Я вважаю, що це найефективніша форма співпраці на міжрегіональному рівні, коли два міста, дві адміністрації плюс адміністрації районів активно показують досягнення і проблеми друг друга. Я сподіваюся, і навіть, я навіть впевнений в цьому, що це буде полезно всім сторонам. Від слова до діла. Делегації показували вулиці міста, що славляться своєю чистотою, охайні парки, Мінськ – місто переможець у боротьбі з мафами. Знаковим був візит делегації до спортивного комплексу, де кілька років функціонує велотрек. Він коціший за київський, довжиною доріжки менше 300 метрів. Наш відрізняється і тим, що знаходиться просто небо, та досвід зведення спортоб'єкта є неоціненним. Він вже має досвід і проведення спортивних змагань, і проведення тренувань. Також буде комунікація з нашими керівниками велотреку, який отримає своє нове життя. Перемогло місто Ізатори. Сюди заборонено в'їзд великогабаритному транспорту. Замість багатьох перехрестів є мости. Попрацювали білоруси і там, де можливості зводити багаторівневу трасу, не було. Боротьбі з заторами в білорусі вдалися до хитрощів. Неозброєним оком видно, що смуги руху транспорту на кількох центральних проспектах набагато вужчі, ніж зазвичай. Зменшивши їх ширину, збільшили їх кількість. Секрет надзвичайного дорожнього покриття – постійне удосконалення асфальтобетонної суміші. Директори київського та мінського автодорів обговорили її склад і зазначили, що в хорошій якості доріг важливий рівень співпраці з науковцями. У нас є научно-исследовательська частина при нашому університеті, політехнічному університеті. Ми дуже плотно з ними працюємо. Они очень много ездят по миру. Даже могу вам так сказать, что в Китае, в одной из провинций, укладывают асфальтобетонную смесь по белорусским технологиям. Мы запозичуємо технологии и материалы новітні, які використовують сьогодні білоруські колеги. Бачу, що є більш плідне співробітництво між наукою і виробництвом. Я думаю, що це якраз той напрямок, який нам треба активно налагоджувати. До речі, ремонтують дороги тут машинами власного виробництва. І пасажирів возять на власних автобусах МАЗ. Їх купували і для київських маршрутів. На заводі вже працюють над поповненням лінійки міського транспорту, паралельно працюючи і над удосконаленням відових вантажівок. Та за комфортне пересування містом білоруси згодні платити, як, власне, і за ремонти своїх будинків. В житловому фонді не тільки бюджетні кошти використовуються на ремонт будинків, а й кошти людей, кошти власників квартир. От, і це практика повсякденна, яка працює. Також тут є платні дороги, платні магістралі. На тротуарах окремо виділені велосипедні доріжки. І це норма. Завдяки візиту з наступного сезону газони в київських парках та скверах мають всі шанси стати зеленішими. У Білорусі пригледіли особливий сорт спеціальної зелені, яскравість якої не єдина перевага. Особливість цієї трави, що вона не страждає від вандалізму. Тобто можна ходити, можна бігати, можна брати підсилки, відпочивати на газонах. От такі ми повинні робити київські парки.
Это не просто вот газон, полюбуйтесь, да, а это можно прийти с сім'єю, можна посидіти, можна отдохнути. Чому саме до Мінська приїхали численною делегацією, кияни пояснюють просто. Вихідні дані в розвитку наших столиць аж занадто схожі. Вагомішим досвід білорусів робить і схожість менталітетів народів. Досвід вирішення проблем, взагалі досвід розвитку Мінська для нас дуже корисний. Тому що в деяких випадках там не треба вигадувати велосипеда, а треба просто от адаптувати досвід, вже успішний досвід таких от сусідніх країн дружніх. Саму ж форму співпраці як обмін досвідом представники і Київської, і Мінської міських адміністрацій називають найефективнішою. Тому із зустрічним візитом обіцяють не забаритися і білоруські колеги, аби перейняти вже наш досвід. Я знаю, що у нас і у Києві є чому поучитися. Київ – самий зелений город, мабуть, Європи. Він в два рази більше, ніж Мінськ. І от це содержання зеленого хозяйства, я думаю, нам буде дуже цікаво. Ми знаємо, що є цікаві моменти в сфері розвитку жилищно-комунального хозяйства, обслуговування жилищного фонду. Поэтому я надеюсь, что мы обменяемся ответными визитами, и для нас это будет очень полезно. Івана Біличенко, Олег Борщевський, телеканал Київ. На Чорнобильській АЕС споруджують два нові об'єкти – захисну арку для четвертого енергоблока та сховище для відпрацьованого ядерного палива. Напередодні 30-х роковин трагедії журналістам показали будмайданчики та інші об'єкти із зони відчуження. Юлія Почевалова. Прип'ять. Здається, у цьому місті час зупинився назавжди. Одразу після аварії на Чорнобильській АЕС тутешнім жителям казали, що повернуться додому за три дні. Однак зробити цього вони не можуть і 30 років потому. Проте у зоні відчуження і нині працюють люди та зводяться нові об'єкти. У Прип'яті не лишилося майже нічого, окрім покинутих будинків і споруд. Лише дві установи не вдалося тоді звідси евакуювати – спецавтопарк та пральню робочого одягу для працівників у зоні відчуження. Втім, на території самої станції на кількох об'єктах вирує життя. Приміром, на цьому майданчику зводять нове укриття для четвертого реактора Чорнобильської АЕС. Більшість грандіозного проєкту вже реалізували. Вже змонтовано більше 80% обшивки, внутрішньої, внутрішньої. Более 80% смонтировано воздуховода в систему вентиляции, поднята и установлена на проектное место система основных кранов, это два больших моста. Завершение проекта НБК запланировано на 30 ноября 2017 года. Досі людство ще не будувало споруд, подібних цій захисній арці. Вона втричі важча за Ейфелеву вежу, а за площу дорівнює 4 футбольним полям. Вага металевих конструкцій – близько 30 тисяч тонн. Висота у найвищій точці – 110 метрів. Таке інженерне диво має прослужити століття. У цей сріблястий кожух одягнуть існуючі, але пошкоджене укриття над четвертим енергоблоком. До речі, монтують його віддалено від аварійного реактора. І досі в світі ще не наважувались переміщувати конструкції такої ваги. Під кожну опору арки з северної та южної сторони будуть встановлені гідравлічні домкрати, які будуть скользити по вже встановленим скользящим пластинам. А перемещение осуществляется посредством захвата за направляющее и методом тяни-толкай. Біля станції також зводять і нове безпечне сховище для давно відпрацьованого на Чорнобильській АЕС ядерного палива. Доправлятимуть сюди відходи в такому спеціальному вагончику-контейнері. Потім відпрацьоване паливо пройде спеціальну підготовку для подальшого зберігання. Тобто це розділення на два пучка від робочих тепловиділяючих зборок. Размещение их в патроны, далее в специальный контейнер защитный, выполнение сушки, заварки этих контейнеров, герметизация их. Останні приготування палива до зберігання проходитимуть у цьому приміщенні дуже схожому на космічний об'єкт. Стіни у метр завтовшки обшиті металом. Керувати процесом оператори будуть ззовні. Звідси підготовлені відходи відправлять у бетонні чарунки, обладнані вентиляцією і спеціальними датчиками. Буде на виході періодичний замір радіоактивності выходящего воздуха. По увеличению температуры или по увеличению выбросов мы сможем увидеть, что произошла разгерметизация контейнера, и при необходимости мы имеем возможность этот контейнер вернуть обратно в установку, топливо выгрузить, взять резервный пенал. Знають рецепти від радіаційних загроз і чарівниці місцевих їдалень. Годують тут смачно і поживно. Найпопулярніший у меню – український борщ з пампушками. За день з'їдають щонайменше 500 порцій. До традиційної страви пропонують інші смаколики, але з турботою про здоров'я. Лікувально-профілактичне харчування в нас є. Згідно списка номер один, зложується меню згідно набору жирів, білків, вуглеводів і калорійність на обід виходить яка.
Смачно готують у всіх їдальнях. Вся їжа різноманітна, кожен день різні страви. Все чудово. Голодними ніколи не лишаються і славнозвісні чорнобильські соми. Міфічних історій про цих жителів в зони відчуження з'явилось чимало. Місцеві ж працівники кажуть, що виросли вони до таких розмірів зовсім не від радіації. Мені здається, що просто-напросто їх далі вирости за стільки часу, тут ж нельзя не вилавлювати рибу, нічого. Ну і плюс то, що люди ходять за столовою, несуть, що чим-то підкармлюють. Тобто за 30 років такі вимахали. Старожили робітники Чорнобильської атомної станції переконують, на них майже не вплинули наслідки трагедії. Тож, мовляв, і іншим працівникам не варто перейматися. Давайте почнемо з того, що 29 років я тут сам працюю, да? Непрерывно. Вот. І поки, в общем-то, ні на що не жалуюсь. Всі роботи організовані так, щоб не перевищити основний дозовий предел, який встановлений для нормальної ситуації, скажімо так, для категорії А. А от знову оселитися у зоні відчуження люди зможуть не скоро. 40% чорнобильських територій будуть небезпечними ще 24 тисячі років. Юлія Печевалова, Віталій Воротняк, телеканал Київ. Галею Героїв Небесної Сотні сьогодні засадили молодими деревцями. На прибирання до пам'ятного місця прийшли сотні небайдужих киян. Захід організували спільними зусиллями родин загиблих героїв, адміністрації президента, уряду та КМДА. Любов Кукла розповість більше. Дерен червоний, ялинки, липи та квіти. На столичній алеї Героїв Небесної Сотні всаджувати дерева та кущі, прибирати сміття прийшли понад 2 сотні киян. Це та мала дань, яку ми можемо сьогодні заплатити, зробивши це місце не просто пам'яткою. Так? Це місце, де, по суті, це пантеон сьогодні київський, тому що тут і зараз дух тих людей, які тут в свій час і віддали своє життя, хто, слава Богу, живий, віддали своє здоров'я, але головне, що тут всі віддавали свою душу. Долучився до толоки і міністр культури. Каже, спочатку разом з активістами прибирав у гідропарку, а потім одразу прийшов сюди. Насправді це дуже важливо, бо це, ну якби, в переддень вербної неділі, в великодного тижня, дуже важливо в такий спосіб, якби, очищаючи, роблячи чистіше довкілля, ти робиш себе чистіше. Очільник Печерського району столиці розповідає, організувати суботник їм доручили в адміністрації президента. Та хоч роботи тут багато, коштів з бюджету майже не витратили, адже всі нові рослини на алеї раніше були вирощені в теплицях Печерського зеленбуду. Понад 450 кущів, близько 600 видів квітів і близько 40 ялинок, які вже завершуються висадження. Казалось би, грандіозний суботник, а вже за 20 хвилин це все вже устатковується. Крім цього всього, біля часів, біля годинника, які розташовані на вулиці Алеї Героїв Небесної Сотні, будуть викладені букви «Слава Україні! Героям слава!». Прийшов на толоку і батько Героя Небесної Сотні Ігор Гурик. Його син Роман на Майдані загинув від ворожої кулі снайпера. Чоловік розповідає, подібні заходи зараз як ніколи необхідні Україні. Адже тільки так люди пам'ятатимуть про героїв, які віддали своє життя за нашу свободу. Нам пішли на зустріч, тут є багато людей на сьогодні, бачимо. Тут і представники влади є, і з Київської міської адміністрації долучились до нас, і також дітей багато, і простих небайдужих людей на сьогодні. Ми, в принципі, всім за це дуже вдячні. Киянка Катерина Петрівна під час революції втратила сина. Впевнена, душа її Сергія досі на цій алеї. Коли в Нахичевані, в Азербайджані, почались ці всі мероприятия, всі війна, він там в перших рядах, в перших числах він там був. Його там ранили, а вбили його в Києві, в рідному місті, в рідній домівці, в рідному місті. Сім'ї Героїв Небесної Сотні запевняють, алея має стати пішохідною. Тут потрібно повністю обмежити рух транспорту, адже саме на цьому місці проливалася кров наших з вами захисників. Любов Кукла, Андрій Гегеля, телеканал Київ. Віталій Кличко у Флоренції. Київський міський голова зустрівся з мером італійського міста Даріо Нарделла. Обговорили можливість встановлення пам'ятника Тарасові Шевченку і домовились провести в наступному році спільний бізнес-форум. Віталій Кличко, зокрема, зазначив, що у Києві на Володимирській гірці є монумент на честь 750-річчя від дня народження відомого італійського поета Данте Алігьєрі. Своєю чергою Даріо Нарделла зазначив, що у Флоренції поруч із центром є вулиця Київська. Там і планують встановити пам'ятник українському поету Тарасові Шевченку. Така ініціатива, підкреслив італійський мер, стане справжнім культурним мостом між Флоренцією та Києвом.